Кожен десятий українець вживає наркотики. Такі дані наводять дніпровські волонтери. На Дніпропетровщині ситуація проблемна. Щоб запобігти розповсюдженню наркоманії серед неповнолітніх, по районах області колесить обласна координаційна рада. Криворіжщина стала сьомим і фінальним у цьому році регіоном, куди вона завітала. За даними соцопитування координаційної ради, 96% тамтешніх вважають, наркотики купити у них легко. Яка ситуація з підлітковою наркоманію у Криворізькому районі? Дивіться в нашому сюжеті. Від наркотиків щеплення немає. Саме тому останні півроку обласна координаційна рада налагоджує комунікацію між різними структурами – правоохоронцями, освітянами, місцевою владою та громадськістю. Все задля того, щоб знищити зло, яке губить молодь. Цього разу діалог з Криворізьким районом. В першу чергу ми розробили алгоритм, коли виявляється дитина з признаками наркоманії, що діяти потрібно в цей момент. Далі ми розробили механізм взаємодії між здравоохоронцем, наркодиспансером і правоохоронними органами. Комунікація між правоохоронцями та освітянами в районі недосконала. Переконані в координаційній раді, лише 4% учнів знають свого дільничого. Проте у Криворізькій поліції звітують. Активно реагують на будь-які прояви наркозлочинів. Спочатку 2021-го правоохоронці виявили майже 700 фактів незаконного виготовлення, поширення та збуту наркотичних речовин. Щодо того, чи є саме Криворізький район в цій галузі, на жаль, Дніпропетровська область в цілому є проблемною в цьому напрямку. Найважливішою роботою саме патрульної поліції стоїть профілактична робота у закладах загальної середньої освіти, де працюють з молоддю, роз'яснюючи, підказуючи, направляючи їх у правильне русло. Альтернативу наркотикам члени комісії вбачають в активному дозвіллі. Саме тому радять у кожній громаді організовувати гуртки для розвитку молоді. У Криворізькому районі найбільша в області мережа позашкільних закладів освіти – 36, понад 800 різноманітних гуртків. До активностей поза школою залучені майже 40 тисяч юних криворожан. І в першу чергу цей процес направлений сьогодні проти розповсюдження цих речовин серед підлітків. Тому сьогодні в цей процес заключаються не тільки правоохоронні органи, а й представники місцевого самоуправління, які повинні стати системною частиною цієї боротьби. Координаційна рада з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх вже об'їздила всю Дніпропетровщину. Тепер має структурувати зібрану інформацію та розробити регіональну комплексну програму. У ній буде алгоритм боротьби не лише з наркоманією, а й з алкоголізмом та геймер-залежністю. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».